Я думаю, що буде все добре. А якщо ні, то будемо боротися. Ми в себе вдома, ми дружня нація. Якщо до нас прийдуть гості, ми приймемо в гості. Якщо прийдуть вороги, ну доведеться захищати свою рідну землю. Ми вдома, чому має бути якась паніка? Враховуючи, що я з Донецька, з одного боку думати про це не хочеться, але з іншого, в мене є досвід. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Небезпека є, є. Ви нервуєтесь? Ні. А чому? А це допоможе? Дуже часто по новинах ми бачимо таку інформацію на рахунок агресії з боку Росії, і це вже щось, що нас не дивує. Ми вже до цього так звикли, що ми вже просто, знаєте, живемо наче в якомусь симбіозі з агресором біля нас. Періодично після новин дуже якось це хвилює, але ми віримо в краще.